кожній нормальній людині хочеться хоч іноді відчути себе дитиною. Щиро посміятись, відверто порадіти якимось банальностям, погратись в іграшки. Але чим дорослішою стає людина, тим менше залишається іграшок, які здатні дійсно здивувати. Але, на щастя, і такі є. Ардрон – це супертехнологічна іграшка для дорослих, а точніше радіокерований літальний апарат-квадрокоптер, який під зав'язку напханий електронікою. Всередині нього розміщений повноцінний комп'ютер з 468-мегагерцевим процесором, внутрішньою пам'яттю на 128 МБ, модулем Wi-Fi, портом USB, а працює він під управлінням власної операційної системи на базі Linux. Ще в ньому є дві відеокамери. Також Ардрон обладнаний стабілізуючою системою, що використовує для роботи три акселерометра і ультразвуковий висотомір. А тепер із всім цим на борту спробуємо злетіти. Я чарівниця! Злетіти вдасться тільки тим, у кого є Apple iPhone або iPad. Саме цими пристроями можна управляти літаючим роботом. А ще ви маєте товаришувати з компанією UTech. Жартую. Але ж, як завжди, із долею правди, адже саме ця компанія люб'язно надала нам цей дивний гаджет для тестування. Для здійснення польоту на якийсь з i-пристроїв попередньо треба завантажити з App Store один із запропонованих додатків для Ардрону. Вони є як платними, так і безкоштовними. У свій Ардрон ми завантажили безкоштовну програму Free Flight. Вона реалізує лише базові інструменти управління апаратом. Тобто інші програми надають простір для розвитку творчості дистанційних польотів. Під'єднати два пристрої досить легко. Треба лише вибрати Ардрон в списку точок доступу Wi-Fi на iPhone і після встановлення з'єднання запустити відповідну програму. Програма виводить на екран iPhone зображення, яке фіксує одна з двох камер квадрокоптера. Так що управляти апаратом можна навіть коли він не знаходиться в зоні прямої видимості. Для набуття навичок знадобиться деякий час, адже Ардрон управляється як переміщенням регуляторів на екрані, так і нахилом самого пристрою в різні боки. Однак оволодіти навичками пікерування квадрокоптером не так вже й легко. Треба набиратись досвіду. На жаль, заважає ще й обмежений час польоту. Заряду акумуляторної батареї вистачає усього на 12 хвилин роботи. Такий короткий час польоту пояснюється тим, що кожен з чотирьох двигунів Ардрон працює з вражаючою швидкістю 35 тисяч обертів на хвилину і споживає 15 Вт. А для повної зарядки батареї знадобиться аж півтори години, тому сильно не розлітаєшся. Незважаючи на всі ці, так би мовити, особливості, коштує ця іграшка не дитячі гроші – більше 400 доларів. Однак, з іншого боку, вхідний квиток у світ професійних радіокерованих моделей коштує ще дорожче, а моделі з відеокеруванням відносяться до зовсім іншого, вищого цінового діапазону. А от рулити ними ще складніше. На відміну від більшості іграшок для дорослих дітей, Ардрон не позиціонується як практичний та корисний в господарстві гаджет. Єдина його функція – розважальна. Не дивлячись на зовсім не дитячу ціну на цю іграшку, популярністю вона все одно користується. Єдине цьому пояснення – це те, що іншої такої просто не існує.